Це Беха – розшукова собака. Їй рік і 4 місяці, а вона вже легко знайде за запахом речі людину. А ця молода собака – кокер-спаніель Твікс, спеціально вишколена для пошуку наркотичних речовин. Кінологи познайомили учнів Ужгородської школи номер 12 з особливостями своєї роботи. Бо ми до собачки прийшли. Да, ми дуже любимо собачок. Да. Як ви думаєте, яка користь від таких собачок? Ну, вони охоронці захищають. Бо одному говорить, вона може знайти хороші находить запретні речовини. Окремі локації з патрульними автівками, піротехнікою та зброєю розгорнули на подвір'ї школи поліцейські. Не тільки розказали, а й дозволили спробувати на дотик, посидіти за кермом, включити сирену тощо. Я знаю, він захищає Україну. Сподобалося, дуже класні автомати. Вони дуже стараються, щоб захищати нашу родину. Поруч розмістили автівки і техніку вогнеборці та рятувальники. Демонструють дітлахам, як все працює і в яких випадках застосовується. Ну, це дуже відповідально. Дуже хороша робота, вона дуже багатьох спасає. Дуже важливо, бо случаються пожари і за цього без рятувальників буде неможливо врятувати нікого. Мене дуже зацікавило виставлення ОМОНовців. Було дуже круто подивитися на їхні прийоми і так далі. День з поліцейським і рятувальником організували одразу в двох школах Ужгорода – 12 і 15, аби вкотре зблизити в такий спосіб людей у погонах з дітьми. Працівник поліції, який охороняє громадський порядок, спокій на вулиці, в інших місцях, але і дбає про безпеку дітей. В першу чергу, тому що безпека дітей – це, як ми знаємо, це майбутнє наше і сьогодення. Тому більшу увагу керівництвом Національної поліції приділяється безпеці дітей, а також в школах, на вулицях, в громадських місцях, щоб діти володіли інформацією про свого друга. Ми так себе називаємо. Діти можуть дізнатися, як запобігти пожежі, побачити та й власноруч потрогати все обладнання, яке знаходиться на базі пожежного автомобіля. Також вони зможуть дізнатися, чим займаються рятувальники, які залучаються до ліквідації надзвичайних ситуацій, пригод чи катастроф, які пов'язані з пригодніми примхами. Побачити, яке обладнання та спорядження використовують в своїй діяльності піротехніки, які знищують вибухонебезпечні предмети, та ознайомитися з іншими підрозділами поліції, а також патрульної поліції. Також школярам поліцієнти та рятувальники подарували книжки, буклети та різні інформаційні матеріали, що стануть у нагоді в повсякденному житті. І який же дитячий захід без гарних фото та селфі? Так емоційно та атмосферно провели спільно час.